Приказала в понеділок, підем разом по барвінам. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у вівторок, підем разом, 20:40. Я прийшов, підманула, підвела. Ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.